Так, это тест на первичную диагностику ВИЧ-инфекции. Вот. Это буфер, это панель, это скарификатор, это спиртовые две салфетки и салфетка сухая. Что нужно сделать? Подготовить ручки, потом обработать спиртовой салфеточкой, потом нужно сухой салфеткой вытереть наш пальчик. Все это в утилизатор сюда. Угу. Потом скарификатор. Вот здесь вот вы прокручиваете таким образом, да? И сами себе вот хорошенечко нажимаєте і прокалываете пальчик. Олені 55 років. Жінка вирішила перевірити стан здоров'я. У мене доволі такий спосіб життя такий. Я вживаю наркотики. Я прийшла дізнатися свій статус. Є у мене ВІЛ чи немає? Результат. Все хорошо. ВІЧ-інфекція не обнаружена. Вот у нас є одна полосочка. Ви бачите, тут на тестике її видно. Вот. Ми займаємося профілактичними програмами, спрямованими на зменшення вірогідності зараження населення міста Миколаєва і області соціально небезпечними захворюваннями, такими як ВІЛ-інфекція, вірусні гепатити, туберкульоз. Результат тесту можна дізнатися за 15 хвилин. Якщо він позитивний, людині пропонують допомогу, говорить Сергій Ваненков. З людиною складається індивідуальний план супроводу. Їй допомагають отримати необхідну медичну допомогу, тому що дуже часто люди перебувають у шоковому стані. Вони не знають, що робити, їм потрібна психоемоційна підтримка. Не завжди вони готові поділитися з близькими їм людьми. Соціальний працівник надає всю цю допомогу цій людині. Він супроводжує її до медичних закладів міста Миколаєва для підтвердження діагнозу. Тому що швидкий тест – це не медичний діагноз, це підозра. Сергій Ваненков каже, після підтвердження діагнозу хворого не залишають наодинці з проблемою. І соціальний працівник у даному випадку виступає як друг, який допомагає подолати людині цей складний період у його житті, встати на диспансерний облік і отримати те лікування, яке йому необхідне. Анастасія Баннікова живе та працює у Сполучених Штатах Америки. До Миколаєва приїхала на один рік у рамках співпраці американської волонтерської організації з благодійним фондом «Юнітус». Корпус миру – це урядова волонтерська організація, яка спрямовує тисячі волонтерів до різних країн, у тому числі і до України, щоб допомогти з актуальними проблемами. Анастасія Баннікова каже, займається психологічною допомогою людям, які захворіли. Цей проект сьогодні, день тестування, теж відбувається завдяки Корпусу миру. Я подала заявку на грант, щоб у нас були серії тренінгів для наших клієнтів, щоб поговорити про стигму, чому вони не тестуються, що їх зупиняє приймати терапію після того, як вони дізналися про свій позитивний статус. Тобто цей день – так звана кульмінація нашого проекту. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.